Добрый день. Доброго дня. Я прошу прощения, я видел, как вы на лжи представителя водоканала поймали. Так неприятно он себя почувствовал. Как вы прокомментируете это? Ну, як прокоментую? Людина щойно, публічно звинуватила мене, що я начебто ввожу в оману людей. З приводу того, що в Полтава-водоканалі вже змінена на сайті процедура повірки лічильників і вона відповідає чинному законодавству, тобто це демонтаж, монтаж, повірка, все має бути за рахунок постачальника послуг. Окей, відкриваємо сайт Полтава-водоканалу на сьогоднішній момент. Порядок проходження повірки засобів обліку. І бачимо, викликати майстра, особисто звернутися, зателефонувати, укласти договір. Споживачу необхідно сплатити порахунку, додати монтажу, лічильник приймається на облік. Все одно написано. Хто кого вводить в оману? Тобто у нього слова, а ви напротив виставили то, що... Понятно, спасибо.